Я Станіслав Гуруна. Я Таліба Пізван. Анжеліка Терлюга. Я Аніта Серегіна. Катерина Крила Болюває. За нашу національну збірну України. На зимовій олімпіаді. Вперед до перемоги. Бажаю вам привезти багато медалей. Бажаю вам удачі та боротися до кінця. Ми з вами. Бажаю успіху, драйву та шалених емоцій. Вперед до перемоги. Успіху, фарту і перемоги.